Напередодні на озері Тоба, що в Індонезії, затонув паром «Сінар Бангун», на якому перебували 80 пасажирів. Індонезійські рятувальники продовжують пошукові роботи, незважаючи на сильний шторм. Судно переправляло пасажирів з острова Самосір до популярного туристичного курорту на півночі Суматри. За попередніми даними, 18 осіб були врятовані і один загинув. Інформацію про те, чи були іноземні туристи на борту, не оприлюднюють. На місці аварії продовжують працювати спільні команди військових, поліції та рятувальників.